Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист. Військармія вдарила по залізничній станції Дніпропетровщини. Серед потерпілих – співробітниця та двоє дітей. Детальніше про наслідки ракетної атаки та про стан поранених розкаже моя колега з Дніпра Олена Мандалюк. Вона наживо зі студією. Добрий день, Олено. Будь ласка, розповідай все, що тобі відомо на тепер. Вітаю, Анастасія. Ракетний удар ворог завдав напередодні близько п'ятої вечора. За інформацією, яку оприлюднили в Укрзалізниці, була атакована одна зі залізничних станцій на Дніпропетровщині. Внаслідок ворожого обстрілу було поранено 8 людей, серед них співробітниця станції та двоє дітей. У дівчинки 8 років осколкові ураження обличчя, у 15-річного хлопця травми обох гомілок. Вони у задовільному стані під наглядом медиків. У важкому стані у лікарні 83-річна жінка, у неї травмована нога. Потерпіла в надійних руках фахівців, її життю нічого не загрожує. Ну, щодо руйнування інфраструктури, вибухової хвили, понівечені покрівля технічних приміщень та вікна станції, із рампи вилітало скло. Залізничники вже ліквідували наслідки обстрілу. Ну, щодо поточної безпекової ситуації, після спокійної ночі окупанти від самого ранку тероризують жителів Нікопольщини. Під атакою в півікамікадзе прибережні населені пункти та сам райцентр. В районі військової адміністрації повідомляли про обстріл. Наслідки будуть відомі вже з вечірніх зведень. Ну і буквально кілька годин тому моніторинг нової пабліки писали про загрозу балістики для Дніпра, поки обійшлося. В обласній військовій адміністрації все ж просять населення не ігнорувати сигнали повітряної тривоги і берегти себе та своїх близьких. Ось таку має оперативну інформацію студія. Дякую, колего. Це була Олена Мандалюк з Дніпра про наслідки російських атак.